Любі друзі, також хочу показати вам сьогодні твердопаливні котли від виробника Крафт тривалого горіння. У виробника Крафт є дві моделі. Це котел серії L і котел серії S. Чим відрізняються ці два твердопаливних котла? По-перше, серія L виготовляється зі сталі товщиною 6 мм. Товщина стінки сталі, металу. В даному котлі йдуть 4 теплообмінні полки. 4. Цей котел іде оснащений колосниками водяними. Ось ми можемо це тут побачити, водяні колосники. І у цього котла форсунки знаходяться з двох сторін, з правої та з лівої сторони. Декілька форсунок, через які потрапляє повітря в камеру згорання. Якщо ми подивимося на котел серії S, то ми зможемо побачити, що цей котел виготовляється зі сталі 5 мм. В нього йдуть 3 теплообмінні полки. І у нього йдуть 2 форсунки для подачі повітря. Укомплектовується автоматикою, брендованою автоматикою від виробника Крафт. А також вони можуть бути оснащені механічним регулятором тяги, таким як стоїть на цьому котлі. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій TikTok. І якщо вам потрібен котел, мені дзвоніть. Окей? Мені.